У малому залі – активісти, журналісти та районні депутати. Та до кабінету голови районної ради на прес-конференцію запросили лише представників ЗМІ. Перш за все, присутніх цікавило, з якою метою депутати ініціювали позачергову сесію на 28 липня і чому голова ради це рішення не підтримав. 27 червня був проголосований бюджет районної ради, правостраждальний. Але до цього часу я не маю його на підпис. В зв'язку з цим я був зобов'язаний, так як справа в суду, перенести сесію. Олександр Пацкан каже, оскільки йому досі не подали на підпис проект по змінах до бюджету з врахуванням рішення районної сесії від 27 червня, проведення завтрашньої сесії, а точніше усі прийняті на ній рішення, ставить під сумнів. Видано розпорядження скликати сесію 11 серпня в зв'язку з тим, що в нас питання стоїть у порядку денному зміни до бюджету. Бюджет прийнятий, але мені не поданий на підпис рішення. Депутати кажуть, ініціювали скликання сесії, аби вирішити ситуацію із заборгованістю по зарплаті технічним працівникам освіти. Виникла така ситуація, ми звернулись більше місяця тому назад до низкою депутатів, а це більше 25 депутатів, із вимогою до голови ради для скликання сесії. Так як в районі настала така ситуація по невиплаті заробітної плати технічним працівникам. І з цією вимогою ми виступили для скликання сесії. На наше звернення, звісно ж, вони не відреагували, відтермінували ще на 10 днів. На сьогоднішній день біля 5,5 мільйона є заборгованість працівникам, технічним працівникам по освіті. У нас є 26 населених пунктів, 25 сіл, одне селище. Тому, відповідно, досить велика армія технічних працівників. У районному бюджеті є залишок, який не розподілений з 2016 року. На сьогоднішній день він складає біля 3,5 мільйона гривень. Якби оці 3,5 мільйона гривень були винесені на компенсацію заборгованості по заробітній платі технічним працівникам, це можна було провести сесію 7-го, коли ми тоді просили, можна було 8-го, 10-го, 11-го. І ми завтра плануємо так, провести сесію, внести зміни у бюджет і направити 2,5 мільйона на виплату заробітної плати цим працівникам. А от стосовно минулого засідання, кажуть, тоді виникла правова колізія, і ніби депутати взагалі не знали, за що голосували, і вказують на неналежне виконання обов'язків головою райради. Ця колізія безпосередньо торкалася того, що невнятно було винесено проєкт рішення, і за який проєкт рішення депутати голосували. На фракціях обговорилися одні питання, проєкт рішення був винесений на розгляд депутатів і проголосований зовсім інший. Список доріг на самій сесії, він не був озвучений. Якби він був озвучений, рішення було б не підтримано. Тож з підтримкою голови райради або без, очевидно, одне. Сесійне засідання 28 липня таки відбудеться. Які рішення будуть приймати депутати, розкажемо вже у наступних випусках.